Надбавки за роботу під час карантину. У Мінсоцполітики розповіли, хто їх отримає. Отже, 100% доплат можуть одержувати працівники, які надають соціальні послуги, а саме соціальні педагоги, фахівці соціальної роботи чи допомоги вдома, соцпрацівники, фахівці з фізичної реабілітації, а також психологи. Для цього керівник закладу має сформувати перелік працівників, які мають отримати надбавки. Доплати здійснюються коштом місцевих бюджетів. Одержувати їх можна протягом карантину та впродовж 30 днів із дня його скасування.